Житло преміум-класу відтепер у Хусті. Об'єкт, який знаходиться за адресою Пирогова, 27, отримав друге дихання завдяки київським інвесторам. До слова, за два десятки років, а то й більше, у місті над Тисою багатоповерхівки не будувалися взагалі. 2018-й змінив ситуацію. У нас є дуже велике релігійне свято Святого Миколая, і, очевидно, Святий Миколай подарував для наших містян, для мешканців нашого міста Хуста, цей прекрасний, чудовий будинок. В цьому будинку у нас знаходиться 56 квартир. Це і однокімнатні, і двокімнатні, і трьохкімнатні квартири. Користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати інвесторам, які приїхали, окремі з них мають хуські корені. Власне, напередодні Дня Святого Миколая забудовники, а це, зокрема, будівельна компанія «Деснапро», здали в експлуатацію 56-квартирний будинок, чим дійсно зробили особливий подарунок місту на свята. До речі, це їх перша ластівка на Закарпатті. Сьогодні ми відкриваємо новий будинок, це будинок нового формату. Ну, можу вам сказати, що ми вже будуємо 4 роки, але, на жаль, лише в передмісті Києва. Хотіли би і тут більше будувати. Сподіваємось на те, що ви будете купувати таке житло нового формату з цегли, якісне житло. В основному природні матеріали ми використовуємо. Цегла, каміння, дерево. Причому у нас помірні ціни дуже. Так, ми паралельно зараз будуємо в Шаяні апарт-готель, але це перший об'єкт, який ми побудували в Закарпатській області. Компанія, про яку мова, повного циклу, тобто від проєктування будівництва до обробних робіт. Вона гарантує якість і безпеку. Відповідно, цим на ринку і зарекомендували себе. Компанія «Деснапро», вона заснована в Києві. Люди прийшли, які мають досвід в будівництві. На сьогоднішній день компанія «Деснапро» працює з 15-го року. Побудовано і введено в експлуатацію близько 20 тисяч квадратних метрів житла. Це регіон для нас новий, Закарпаття. Але ті напрацювання, які ми зробили в Києві, ми перенесли сюди, в Закарпаття. Прибудинкову територію тут теж привели до ладу. Бруковані доріжки, зелені зони, дитячий майданчик та паркінг. Усе належним чином забудовники облаштували і презентували місцевим. Крім того, оновлено і фасад житлової п'ятиповерхівки, що по сусідству. Мені приємно, що по спільній домовленості вони зробили і цей будинок, фасади, вони зробили і дитячу площадку, зробили благоустрій. І це дає трошечки таке позитивне враження, що в цьому мікрорайоні нашого містечка появляється трошки європейський стиль і метод. У досить короткі строки вклалися забудовники. Ми побудували менше, ніж за рік. І, в принципі, всі наші проєкти з компанією «Деснапро» ми будуємо менше, ніж за рік. Як в передмісті Києва, так і тут. Я сподіваюся, що «Шаян Апартментс» ми теж здамо, як і плануємо, в червні місяці 2019 року. Квартири тут різнопланові, світлі і просторі, розраховані на різні верстви населення. Є і економічне житло, а на верхніх поверхах є і двох'ярусні, що зараз у найбільшому тренді та попиті. Краще буде потім ще приїхати сюди через рік і отримати враження власників, яким я на 100% впевнений, що сподобається той будинок, ті квартири, які ми подавали, яких вони будуть жити. Ми задоволені, що з допомогою міської влади, яка нам сприяла в цьому, що ми зайшли зараз в місто Хуст і отримали і показали людям, який може бути якісний формат життя для їх щасливого життя. Все, друзі, давайте поаплодуємо! Традиційно перерізали символічну стрічку, а далі всі охочі мали оглянути тутешні квартири і обрати собі вподобану. Купити і отримати ключі від омріяного житла можна в офісі продажу при в'їзді на територію. Ходили, дивилися, нам дуже сподобалися там квартири. Дуже гарно. Так сподобалося. Я вже передивилася квартиру, дуже гарні і зручні. Не є будинок в нас, але якщо потрібно було житло, то я б розглянула пропозицію обов'язково. Дуже гарні, зручні, ванни великі, кухні, бойлери вже поставлені. Урочисте ж відкриття відбулося також у новому форматі з ведучим, музикою та фотозоною. Тож тут не тільки презентували житло, а й створили справжнє свято для найменших хустян у колі казкових героїв та Миколая Чудотворця. На цьому подарунки не закінчилися. Інвестори разом з міським головою навідалися до дитячого будинку сімейного типу з гостинцями та цінними сюрпризами.
Зимові свята діти найбільше чекають, тому вони були дуже раді гостям. Малі бралися за солодощі, більш старші – за необхідні у побуті речі. У них 18 років, як ми існуємо, 39 діточок пройшло. В даний момент вони всі приходять назад, підтримуємо, спілкуємося і, як то кажуть, тримаємось вкупі. Це дуже сюрприз великий був, і дуже такі речі дістали від Миколая, що дуже потрібні були, тому що вже мікроволновка за стільки років вже теж вийшла з ладу, все повиходило з ладу, а це зараз таке, як дійсно небесний дар нам подарував Миколай, настояще чудо.